що? Давайте щось почнемо. Це перше з 2020 року, коли нас ще дарахнуло ковідом. От, ми будемо записувати якусь лекцію в відкритому форматі. Так, ці лекції – це додаткові лекції до курсу історії чисел. Тому що вони цікаві. І якісь частини цього матеріалу вам не будуть використовуватись, якісь ви повинні знати ще з, не знаю, якихось шкільних часів. Коротше, будемо систематизовувати. Що ми почнемо? Та другова частина числа. Нехай у вас є число дійсне, для комплексних не працює. От, тоді його цілою частиною, або функцією антія, ми називаємо найбільше ціле число, яке менше за одного експонента. Так, ціла частина є або ще кажемо підлога. Будемо брати в лапки, тому що ця назва не формальна. Так? Позначається вона або ось так, або ось так. Так, це найбільше ціле число. Яке менше? Ну і тут одразу треба якісь історичні коментарі називати. Ось це позначення, це таке традиційне позначення для теорії чисел і для інших розділів математики, насправді. От. Але ну, квадратні дужки ми використовуємо в такій кількості випадків, для такої кількості всіляких об'єктів, от, що коли почався розвиток аналізу алгоритмів, Дональд Кнут, величезний поціновувач всіляких зручних нотацій, він вигадав ось таку нотацію. От. Значить, ну, власне, і термін підлога, да, floor function, от, теж він ввів, апелюючи до того, що ціла частина – це фактично заокруглення до цілого, яке менше за x. Так? Заокруглення донизу. От. А аналогічна функція стеля яка позначається ось так, це заокруглення вгору, тобто, відповідно, це найменше ціле число, яке більше за даний x. Так. Ну і вже я почав робити помилки. Гудста, да? Значить, менше, а не більше. Да? Тому що для цілих чисел ціла частина, очевидно, співпадає з самим числом. Так? Тобто тут буде ось так, а тут, відповідно, буде ось так. От. Якщо ви будете розглядати ну, просто якось та ось дійсних чисел, так, ось десь ваше число x. От. А от тут цілі, власне, числа. Якесь k, тут якесь k плюс 1. Значить, якщо x не є цілим, ні, давайте поставимо ж так. Якщо x є цілим, тоді його ціла частина і підлога і стеля, вони всі співпадають з росом. Якщо x у нас ціла, то всі ці три штуки вони дорівнюються. А якщо x не ціле, то у вас ціла частина, очевидно, менше за x, стеля буде, очевидно, більше за x, і різниця між підлогою
підлогою стелею, ну це якраз одиниця буде, да? Довжина ось цього мікровала. Тобто, якщо ви зробите ось так, то буде якраз одиниця. От. Ну і анонсували цілу та дробову частину. Дробова частина числа. Або мантіса. Це різниця числа та його цілої частини. Значить, вона позначається зазвичай як х у фігурних дужечках, іншої зручної нотації не вигадали, тому це не множина, це дробова частина числа. І це за обзначенням просто х мінус його ціла частина. Ну, давайте якісь банальні приклади. Чому дорівнює ціла частина від числа 3,7? 3. Чудово. А стеля? Чому 4? 4. Чудово. Чому дорівнює ціла частина від числа мінус 3,7? Мінус? Мінус? 4. Мінус 4. Мінус 4. Тому що знову таки, якщо ви розглянете, де знаходиться число мінус 3,7, то найбільше ціле число, яке менше за нього, це якраз мінус 4. Так. І це відома пастка, як профукати бали на якихось тестах. От. А якщо ви візьмете стелю від числа мінус 3,7, ну то якраз буде число мінус 3. Окей. Чому дорівнює дробова частина числа мінус 3? Просто 3,7. 0,7. 0,7. А чому дорівнює дробова частина мінус 3,7? Значення. 0,3. Тому що це мінус 3,7, мінус мінус 4. Да? Його ціла частина. Власне, ось цей фрагментик, це і є дробова частина числа. Це відстань до цілої частини. Ось ця штука, це є дробова частина. Довжина цього відрізку. От. От, власне, ввели терміни. Можемо тепер ними користуватися. Можемо з них щось робити. Властивості. Пам'ятаєте, да, ввели новий об'єкт. Ці об'єкти є числами, тому нам не треба вигадувати способи представлення. Це число. Да? Представляється як число. Тепер властивості. Перші очевидні властивості. Ну, ціла частина є цілим числом. Згодні? Да? А що можна сказати про дробову частину? Не є цілим числом. Не є. А які значення вона приймає? До речі, неправда. Одне ціле значення вона може приймати. Так, може бути нула. Значить, які значення приймає дробова частина? Дійсні. Від мінус точніше. Одиниці до одиниці. Уже краще. Чому від мінус одиниці? Ну, а, від нуля до одиниці не включено. От. Ваша дробова частина – це довжина цього відрізка.
починаєте в ці точки, у вас дробова частина 0. Тому що шестоціле співпадає зі своєю цілою частиною. Так? Їдете сюди, у вас дробова частина збільшується. Збільшується, доходите до наступної цілої точки, воно знову паде в 0. Так? Тому у вас значення, яке приймає дробова частина, в інтервалі від 0 до 1. От, або іноді просто ось так пишуть у вигляді нерівності, тому що нерівності частіше, часто зручніше використовувати. Ось. Ня? Ня. Окей. Очевидно. Так? Ну, звідки очевидно? З означення дробової частини. От. Але це часто вам буде ставати в нагоді. Берете просто розписуєте х, як суму цілої та дробової частини. Далі з цим щось робите. Да? Окей. А як ми встановили ось тут, шляхом так сказати, медитативного созерцання, от, у вас ціла частина завжди не більше за ваше число. Так? Але що можна ще встановити, що якщо ви додасте одиничку, то ви точно одержите число, яке строго більше за ваше число. Тому що знову таки, ось ціла частина плюс один. Вона гарантовано строго більша. Тому що якщо вона не більша, значить це у вас не найбільше число, яке менше за х. Тобто, якщо ви в цей інтервальчик можете впихнути ще якесь ціле число, ну, значить, у вас фігня, а не позначення цілої частини. От. І цю штуку, чесно кажучи, можна покласти в означення цілої частини. Тобто, ось те, що я написав ось там, і ось це таке, ну, еквівалентне означення. Тобто, у вас ціла частина дорівнює такому числу k, що виконується нерівність, що х не менше k, але строго менше за k плюс 1. Да. Аналогічну штуку можна записати для стелі, але, чесно кажучи, я до стелі, от я її вам вів, ви знаєте, що це таке, і не хочу до неї більше повертатись, тому що по цілій частині, по підлозі, значно більше всього нароблено. А для стелі можна сформулювати аналоги, і я таки так залишаю в якості легкої вправи для читачів сформулювати всі аналогічні твердження для функції стелі. Дивіться, що тут можна переписати. Можна сказати, що у вас ціла частина числа, вона не більше за х, але буде завжди строго більше за х мінус 1. Чого насправді просто цю частину, в якій одиничку перенесли сюди. Але тепер, бачите, в нас же є нерівність, яка дозволяє цілу частину через х оцінювати. Теж дуже зручно. Да? Так. Дар'я Вікторівна 10 хвилин витирає дошку. Це легендарне відео. Вона потім це побачить і мене вб'є. Так, ще одна властивість, яку бажано було на цій дошці, звісно, записати, але нехай. А якщо у вас m якесь ціле число, то що ви можете сказати про число x плюс m? Яка в нього буде ціла частина? Хто ж його зна, да? Ну, то... ну, ціла частина х. Ой, Боже. Цілі числа можна виносити із цілої частини, тому що на що вони впливають. Ну, дробової частини вони вам точно не дадуть, так? От. Якщо ви візьмете дробову частину від х плюс m, ну, якраз, знову-таки, ціле число нічого вам не дасть в дробову частину, тому просто залишається ось так. От. Теж доволі зручно, прямо скажу. Так. Ну, от по базових властивостях більш-менш написав.
давайте тепер лемми фігачити. А що буде, якщо N буде нецілим? Зараз дізнаємось. Так от, якщо у вас є числа x1, x2, xn, довільні дійсні числа, от, і ви розглядаєте цілу частину від їх суми, то з одного боку воно буде не менше, ніж сума цілих частин цих чисел. А з іншого боку, тут буде сума цілих частин плюс n мінус 1. Давайте доводити. Доводити. Все треба доводити. Тим паче, що доведення насправді просте. Воно апелює безпосередньо до тих властивостей, які ми написали. Кожну з цих іксів ви можете розбити в суму цілої та дробової частини. Згодні? Тобто у вас x1 плюс x2 плюс xn це буде ціла частина x1 плюс ціла частина x2 плюс ціла частина xn плюс дробова частина x1, плюс дробова частина x2, плюс дробова частина x. Згодні? Що ми знаємо про дробові частини? Що вони всі не менші нуля, але строго менші одинички. Так? Тому сума n дробових частин воно буде в сумі не менше нуля і строго менше n. Да? От. Тому сума всіх х-ів буде з одного боку не менше, ніж сума усіх цілих частин. А з іншого боку, так, тільки строго менше поставити, сума усіх цілих частин плюс n. Згодні? Тепер, що буде, якщо я замість суми всіх х візьму їх цілу частину? Чи можу я одержати число, яке буде менше за ось це? Дехто вважає, що може. Ну, якщо їх все від'ємлюється. Неважливо. Дивіться фокус. Давай послухаємо. От у вас число x, і ви знаєте точно, що воно більше за якесь число n. Чи може ціла частина х знаходитись ось тут? Так. Тобто найбільше ціле число, яке менше за х, може бути менше за m, да? А m ціле? M ціле. Тоді ні. Не може. Ну, в нас же ж тут сума цілих чисел, так? Це ціле число. Так. От. І оскільки ціла частина за означенням це найбільше ціле число, яке менше за x, якщо ви скажете, що воно менше за m, а x більше за m, значить m буде більше за цілу частину і менше за x. Це суперечність з означенням, так? Тому, якщо взяти цілу частину від x1 плюс x2 плюс xn, нерівність в менший бік не зміниться. Ну, через те, що тут в меншій частині стоїть саме ціле число.
От. А що буде з більшою частиною? І тут інший фокус, який ви, в принципі, повинні знати, але я його вам ще скажу. А, дивіться, от із два цілих числа. Одне з яких строго менше за інше. Значить, оскільки вони цілі і різні, якщо я відніму від B одиничку, нерівність пом'якшиться, але збережеться. Ну дивіться, 2 строго менше 5, да? Ну значить, не більше 4. 4 строго менше 5. Ну і теж не більше 4. Так? Так. Ну, от такі фокуси ви повинні знати. Це от я ваш якийсь десь, ну, навіть. Якби у вас, ну, в якоїсь алгебри 9-10 клас, такі штуки, ну, повинні були бути. Коротше, про що я кажу? Ви берете цілу частину. Ціла частина від суми х менше за суму х. Ну, не більше. Да? А сума х строго менше за ось це число. Значить, ціла частина тим більше буде строго менше за суму х, ну, цілих частин х, плюс f. І маємо, що ціле число строго менше за ціле число. Значить, якщо я тепер від цієї частини відніму одиничку, то нерівність збережеться і пом'якшиться. І буде не більше, ніж ось така вида. Ну і вигадати приклади, для яких нерівності виконуються, ну, легко, достатньо насправді. Якщо ви покладете х з цілими числами, то у вас тут буде рівність. Так. Якщо ви покладете х числами виду 2,99999, то у вас буде нерівність з цього боку виконуватися. Головне, щоб 9 була достатньо кількість. Значить, ця штука доволі потужна. І часто використовують для всіляких оцінок. От. Ну, власне, де ми використовуємо цілу частину, окрім теорії чисел, там, де нам треба щось просто порахувати за кількістю. Знову таки, в нашому улюбленому аналізі алгоритму. Там теж треба зазвичай порахувати кількість кроків, які робить алгоритм. Декілька наслідків. Ну, по-перше, якщо у вас тільки два числа, то ціла частина від їх суми буде не менше за суму цілих частин. І не більше за суму їх цілих частин плюс 1. Згодні? Ну, власне, можна спочатку довести ось це, а потім це за індукцію. Просто докидаючи х і докидаючи. Ось. По-друге, ну, якщо взяти і покласти всі х однаковими, то тоді у вас ціла частина від mx, де m – натуральне число. З одного боку буде не менше, ніж m помножити на цілу частину x, а з іншого, ну, та ж сама оцінка. Теж зручна штука в багатьох випадках. Ну, от, бачите, такі веселі леми. Так, давайте я другу лему спробую на цій дошці вмістити. Не факт, що в мене вийде, але я спробую. Значить, якщо у вас n натуральне число,
ви берете цілу частину, ділите на n і берете цілу частину, то це все одно, що просто x поділити на n і взяти цілу частину. Тобто штука, яка в деяких випадках спростить вам життя. Да? Замість двох вкладених цілих частин у вас буде одна ціла частина і все. Да? От. Ну, давайте доведемо. Як ми доведемо? Ну, візьмемо ось цю цілу частину, позначимо якусь літеру, наприклад, K. Чому ви якось позначимо? Да? Буде у вас K, це буде ось ця вида. Ну, тоді у вас ціла частина лежить в інтервалі від аргумент мінус 1 до аргументу. Тобто у вас Kn буде строго менше. Ну, добре, давай так. Педагогічно правильно писати. Тут звідти не написав. Так, починаю писати фігню. Ну, в сенсі це правильно, але це не те, що ми говоримо. Так, ось ця штука буде більша за k і менша за k плюс 1. Ось що я хотів написати. Або ще те саме, у вас Kn лежить в таких межах. Ну, не Kn, боже. Ви починаєте спостерігати, як моя думка біжить швидше за те, що я пишу. От я починаю писати всіляку фігню. Слідкуйте за тим, що я пишу. Так, значить, ось це випливає безпосередньо з означення цілої частини. Окей, тоді що я можу сказати? Що якщо я приберу цю цілу частину, так, тут є ще нюанс. Я його забув, зараз треба згадати. Так, да, згадав. Дивіться, знову два цілих числа. Одне строго менше за інше. Значить, якщо я до цього числа додам одиничку, то нерівність збережеться і пом'якшиться. Так. Тобто я можу написати, що Kn вона менша за цілу частину. Ціла частина вона буде строго менше за ціла частина плюс 1, що очевидно, так? Але ціла частина плюс 1 буде менше або дорівнювати, тому що тут залишається. Значить, я ще раз цей фокус використав. Так? Якщо одне число строго менше за інше, я можу збільшити менше на одиничку, воно буде менше або дорівнювати. Так? Можу збільшити більше на одиничку, але не одночасно. Тобто я взяв цілу частину, збільшив її на одиничку, і вона все одно залишилась, ну, вже тепер не строго, але менше за цю частину. Так? Але тепер я що кажу? Між цілою частиною та цілою частиною плюс 1 знаходиться наше число х. Знову таки, за властивостями цілої частини. І тому я одержую, що число х воно буде більше за Kn, не менше, ніж Kn, так? І строго менше за K плюс 1 на n. Тому тепер, якщо я розділю всю цю нерівність на n, то я одержу, що K, а тут буде x поділене на n, а тут буде строго менше за K плюс 1. І звідси, знову за властивостями цілої частини, вона так і буде дорівнювати K. Що дуже дуже. Ще раз, все, що я використовую, це нерівність для цілої частини, да? Те, що х більше, не менше за цілу частину, але строго менше за цілу частину плюс 1.
От. І фокус з тим, що якщо два цілих числа одне строго більше за інше, то ціле число плюс один буде не менше, не більше. Коротше, що я можу одинички докидувати і перетворювати строгі відмінності в нестрогі. От. Окей. Тоді тут ми зробимо першу логічну паузу.